до фестивалю? Справа не така легка, як здається, з першого погляду. Але ще важче оцінювати роботи, що беруть участь у цих конкурсах. Це вам не Кани, де наявність у головній ролі якого-небудь Ді Капріо вже гарантує фільму перше місце. А з іншого боку, який же фестиваль без переможців? Тому для визначення кращих фільмів на кожному конкурсі існує журі. Непарна кількість впевнених у собі особистостей. Ми говоримо вам, ребята, люди, працюйте от так, в цьому направленні, тому ця відповідальність велика. Справжнє журі обов'язково затверджує свою впевненість рясною зливою складнопідрядних речень. Не важно, какой вы выберете себе, комедийный у вас это будет, или вы говорите, проблема это не обязательно надуться и решать проблему. Мы будем скрывать, если мы говорим, что это пошло, скажем, что люди валяются в грязи, и кто-то подклад. Я не знаю, как это. Я не хотел бы здесь яро защищать и яро, скажем, отвергать. И это правильно, потому что юный видеоаматор не завжди торопает, про що йдеться. А дорослі керівники відеостудії, звичайно, зрозуміють, але інтелігентно промовчать. Фестиваль насамперед дитячий. Отже, шановні майбутні переможці, перш за все, запам'ятовуй своїх ущасливлювачів, а запам'ятавши, полюби їх як матір рідну. Мама, я без тебе завжди скучаю, мама. Мені нравится самого, мені нравится порив. Взагалі-то, ніколи не треба забувати про те, що члени журі – найбільш демократичні люди на фестивалі. Таких фестивалів, взрослих, я побував на дуже багатьох фестивалях, там взагалі страшне діло, що твориться. Ми не будемо цього робити, навірно. Ми спробуємо все толерантно зробити. Це означає, що спілкуватися з ними у невимушеній обстановці – не те, що можна, а навіть потрібно. Але чи не забув ти майбутній володар гран-прі про те, що демократія – це зворотній бік визначеності? Я посмотрел чего-то, не говорю, может, я увидел не то. Может быть, это я увидел не то или смотрел не туда. Бо інакше пестать твої пини і бай-бай головний приз. Ти вже дірку на своїй футболці під золоту пальмову гілку прогриз. А перше місце ген-ген прямо по каламутних хвилях пішла, до гадячам прямувала. На весілля, наприклад, або ще куди. І ти із своїми відеошедеврами залишився, як у той Світловський. Пролітаєм, а іта запасом пути. Тож веди себе з членами шановного журі, як добре змащений флюгер. Куди дмуть, туди й круть, тихо і без репіння. І то іскусство, яке нам воспитує наших дітей, у нас і так. Діти смотрять після 12 часов порнографію. Ну куди ж ти ще? Борис Вислав, чесно вам нравиться таке кіно, я вам кожну неділю буду слухати. Та давай же і про фільми твої побалакаємо. Ну от що, скажімо, на твоїх відеокасетах цього разу записано? Перефразуючи класика, скажи мені, як називається твій фільм, і я скажу тобі, на яке місце його журі покладе. Перший раз, може бути, ми навіть дуже трудно знайшли якийсь вихід із того, щоб наградити достойно. З власного досвіду відкрию тобі таємницю. Називайся фільм якнайпростіше, і все буде окей. Наприклад, 1200. Просто і зі смаком. А головне, незрозуміло. Ні для кого. І для них, от тих, що за столом сидять, теж. Та якщо ми, прості смертні, усьому можемо зізнатися одне одному чесно і відверто, то для журі це велике вдасть. Табу. В цьому така глибина і стільки планов, понимаете, главное у документалиста вот поймать этот момент. Як же це взяти та й визнати, що дивився кільканадцять хвилин на екран і нічого не зрозумів? Не до Петра. Який же він тоді фахівець? Ні. Краще зробити вигляд, що лише йому відкрився потаємний зміст. Скажімо, бовтання герою фільму в багнюці. Фестивалю. Вот я спеціально взяв. Мета фестивалю. Розвиток інтелектуального мислення. Скажіть, будь ласка, яке інтелектуальне мислення розвиває сцена, коли
Одни пьяный мужик волочит не менее пьяную, наверное, девушку по болоту. Что она развивает? Оно что, углубляет наши интеллектуальные мысли? Дальше. Эстетичное выхование учнив. О чем можно говорить? Значит, я хочу вам сказать о главном, понимаете? Вы не всегда понимаете правильно эстетическое воспитание. Даремно ж у минулому геніями ставали лише після владної смерті. Может, мене даже наградят. Посмертно. Але ж ми демократи, а не кілери якісь. Тому приготуйся до того, що чим менше у твого фільму шансів на перемогу, тим більша вірогідність його успіху у журі. А вже пояснити загалом своє рішення вони завжди зможуть. Не вперше. Не смешно, я ведь все понимаю. Кошки мыши. Сейчас вот смотрите, мы скажем, давайте возьмем так. Я один дурак, я могу сейчас признаться в том, что я дурак. Что я анти какая-то общественная личность, что совершена ошибка. Я один могу взять сейчас на себя то, что это произошло. Тріумфатору належить вести себе так, ніби перше місце на тебе впало в цивильну даху. Покажи всім, який ти здивований. Будь незворушним. Чесно, от ви вважаєте свою роботу достойною гран-при? Чесно, откровенно, як піонер вважати. Ви бачили всі роботи на фестивалі? Ну так. Гідність розповідає про те, як важко тобі було на зйомках, про те, що відеокамера тобі дісталася у спадщину від гетьмана Мазепи, а фонограму до своїх кіношедеврів ти записуєш у власному туалеті. Технічну сторону, у нас взагалі ніякої технічної сторони нема. Ні титрів, ні де нічого. На слідуючий, допустимо, «Кришталеві джерела», це все, цей самий фільм буде привезений, і ще щось буде привезено. Ну тільки вже спробуємо, постараємося там титри. Відведені підсумки конкурсу взагалі скромно мовчи і не звертає уваги на галас колишніх конкурентів. Якщо ми ще прекратимо це робити, ну давайте скажемо, що все у нас плохо, давайте ми будемо показувати свадьби грязні, будемо показувати, як вивалюють це в грязі. Подождіть, я розумію, ви зараз кажете, що це народна традиція. Хорошо, це замечательна народна традиція, пардон, це кожен день всі бачать. Це все скаже журі. Їм вже треба якось буде обґрунтувати свої рішення. Этого надо сейчас избегать, вот. А то, что вот, вы понимаете, вот, в жизни всякое бывает, потому что, ну, как вам сказать, чтобы вы это поняли, вот. Ну, есть момент, такое мгновение, вот, что вот. Ось бачиш, а ти турбувався. Що-що, а говорити вони вміють. Інакше на їх місцях наступного року можуть опинитися зовсім інші люди. І що ти тоді робитимеш, переможцем? Павлины, говоришь?